Вітаю новопризначених, старопризначених, так, голів територіальних громад у вже статусі начальників військових адміністрацій. Такий у нас час, тому вирішили з Офісом Президента піти саме таким шляхом для того, щоб у вас було більш відповідно повноважень, які адекватні цьому часу, для того, щоб бути ще більш ефективними там у себе на місцях. Щодо доставки гуманітарного вантажу, у нас його вдосталь. Далі друге – це відновлення функціонування критичної інфраструктури. Перше – це електромережі, одночасно з цим – це газопостачання. Далі – це мобільний зв'язок, водопостачання тощо, тощо. На наступному тижні у нас буде такий дуже прогресивний він, тому що дуже така велика кількість населених пунктів у нас, я дуже на це сподіваюся, опиниться так із світлом. Відповідно, паралельно із цим, налагодження доставки продуктів харчування, в тому числі до магазинів, аптеки. Зараз вирішуємо питання на державному рівні щодо відновлення транспортного сполучення. Важке питання, однак зараз над ним працюємо, є декілька варіантів. Я думаю, що найближчим часом ми вже відновимо там кілька напрямків і вже буде легше дістатися і людям, і довести гуманітарну допомогу тощо. Немає тієї проблеми, яку б ми не змогли з вами вирішити тут на місці. Якщо ви самостійно її не зможете вирішити, піднімайте на рівень вище, і ми там обов'язково докладемо всіх зусиль. Спілкуючись із пані Верещук, Кабміном, Офісом, ну ось немає такої там проблеми, яку б ми не змогли для людей вирішити.